8:20 вечора 21 липня. Позачергові парламентські вибори завершились. У передвиборчому штабі з'являються перші обличчя опозиційної платформи «За життя». Добрий вечір всім. Здравствуйте. Вітаємо. Будь ласка, лідери політичної партії «Опозиційна платформа «За життя». Вітаємо. Опозиційна платформа «За життя» вела паралельний підрахунок голосів. Від даних офіційного екзит-полу вони дещо відрізнялися. Коли оголосили перші результати офіційних опитувань, у штабі їх назвали провалом. Ми доволі тим, що ми зайняли друге місце. Але ми не задоволені результатами цих виборів. Чому? Тому що ми вважаємо, що наш результат має бути краще. Але наші опоненти, бувші наші колеги, зробили все для того, щоб його зменшити. Это факт. Он уже состоялся. Мы с этим будем жить и мы с этим будем продолжать борьбу. Найбільше порушень, які зафіксували в опозиційній платформі у Донецькій області. Нарушення відбуваються в основному в Донецькій, Луганській, Харкові, Одеській областях, місті Одеса, Запоріжжя, Миколаїв, Кривий Рог. Дело в том, что как раз вот в этих регионах наша платформа пользуется широкой поддержкой. Опозиційна платформа не приховує своїх зв'язків із Кремлем і наполягає на прямих переговорах Києва із самопроголошеними республіками. Механізмом реалізації мирного плану є прямі переговори з усіма сторонами, від яких залежить. Мир в чотирикутнику Київ, Москва, Луганськ, Донецьк. Кум Путіна Медведчук ретельно будував образ єдиної людини, що може напряму вести перемовини з Кремлем. Попри втрату офіційного статусу у переговорній групі та заклик Зеленського, він і надалі планує, незалежно від влади, займатися питанням звільнення українських заручників. Ці обміни – це офіційна власть. І задавати мені питання... В даному випадку вважається некоректно. Ви не будете в обхід офіційної влади займатися обміном? Я буду займатися не в обхід, а в інтересах людей, освобожденням людей. А от обмінами я займатися не буду, тому що обмінами повинна займатися власть. Проте, з ким партія готова об'єднуватися у парламенті, її члени розповідають без конкретики. З удовольствием будемо об'єднятися навіть не в якусь коаліцію, а просто допомагати тим, хто буде встановлювати мир. Якщо партія Зеленського буде стремитися до миру, ми покажемо їй допомогу, незалежно від того, які там у нас договоренності будуть. Всі інші, коли будуть вести нас в НАТО, в МВФ, ще неізвісно куди, ми з цим ні з ким не будемо співпрацювати.